Чорноморський флот обезголовлено. Збройні сили України офіційно підтвердили смерть його командувача, адмірала Віктора Соколова, який разом із колегами засідав у штабі, коли туди прилетіли ракети «Storm Shadow». Разом з ним ліквідовано зо 30 осіб командного складу, поранених понад сотня. Де ще лунали вибухи останніми днями, які наслідки для РФ мають успіхи українських сил оборони на тимчасово непідконтрольних Україні територіях? Анна Басова продовжить тему. Так, тимчасово окупований Севастополь виглядав на супутникових світлинах донедавна. А так віднедавна. 22 вересня Збройні сили України поцілили ракетою у штаб Чорноморського флоту РФ, де якраз тривало засідання командного складу. Ось так до судного дня виглядав і його керівник, командувач флоту окупанта адмірал Віктор Соколов. Його смерть підтвердили у ЗСУ. На цих кадрах, вочевидь, зафільмовані останні моменти життя адмірала. Разом із ним, як стверджують наші військові, служити на крейсер «Москва» вирушили ще 34 офіцери. Зокрема, генерал-полковник Олександр Романчук і генерал-лейтенант Олег Цеков. І ще 105 у лікарнях. Кремлівські медіа попервах мовчали. Натомість, як могли, розпиналися пропагандисти, зокрема й завербовані росіянами іноземці. Ось люди купаються, хтось із дітьми, всі насолоджуються гарними краєвидами гавані. А над нами в небі вибухи ППО. Севастополь під атакою. Натомість місцеві жителі активно робили те, від чого застерігають українців. Фільмували місця прильотів. Де-не-де поволі лунають українські слова. Почалось взриви. Зриви. Прямо рядом з нами промчались ракети. Це Севастополь. За лічені хвилини до ракетного удару перекрили рух Кримським мостом. Також припинив працювати морський транспорт. А ось сирену повітряної тривоги вімкнули вже після прильоту. Так від неї тікають вихованці одного з місцевих дитсадків. Коли ховати прильоти вже було неможливо, російські медіа почали обережно сповіщати про одного загиблого та цілих 5 збитих ракет над півостровом. Щоправда, навіть вони змушені були визнати, по цивільних ЗСУ не били. Цивільна інфраструктура навколо штабу флоту в Севастополі не пошкоджена. Люди, які на момент удару були на вулиці, не постраждали. Та гучно було не лише у Севастополі. Вибухи лунали в районі Бахчисараю. За версією окупантів, ракету збили, а від уламків, що впали на землю, цитую, зайнялася трава. Наступного дня сирена лунала в районі Очеретяної бухти. А потрапити до укриттів виявилося завданням підвищеної складності. Немає ключів. Гаряче було й на заході півострова. Український «Нептун» влучив у військовий аеродром «Саки», де на той момент на землі було щонайменше 12 бойових літаків «Сушок» і ПЗРК «Панцер». Ой, ти який красавчик! Не бойся. Ці звуки найпевніше означають, що Кримський міст перекритий. Зупинка руху вночі вже стала звичним явищем. У ці ж хвилини повідомляють про вибухи в окупованому Джанкої. Там своя атмосфера. Люди прийшли в укриття, в садик, а він закрит. Сирени кричать, що робити? На це запитання відповіді у російських окупантів немає. Та про всяк випадок залишки ворожої авіації підняли у повітря. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».